Друзі, всім привіт! Щойно вручили призи для переможців акції «Куляду Закарпаття». І зараз хочу запросити до слова тих, хто дійсно постарався, хто завантажив і назбирав найбільше лайки, найбільше поширень. Більше ніж 40 тисяч переглядів відео від групи «Кредит сміху». Що можете сказати про акцію? Як вам це вдалося? Доброго дня! Ну, перш за все, ми вас вітаємо з усіма пройдешними святами. Бажаємо вам всім натхнення, здоров'я і гарного святкового настрою ще до кінця зими. Тому що оці коляди нам принесли дуже багато позитиву. Ми в перший раз в нашій групі зробили таку спробу разом заколядувати. Це наша перша авторська колядка. Ми дуже вдячні організаторам цієї акції. Тому що особисто для себе, я коли передивлялася всі колядки, навіть такі були, які, я не знаю, звичайно, вони були дуже і сучасні, були такі, що я від своєї бабки чула. Ми дуже вдячні організаторам, це дуже хороший проєкт. Він допомагає, особливо нашій молоді, далі передавати з покоління в покоління ці традиції коляди. Дай вам Бог здоров'ячка, щоб ви це робили, щоб це у вас пішло в традиції, кожен рік робити. А ми, по можливості, будемо приймати участь. Дякую всім, дуже хороша мотивація. Дякуємо. Супер. А хлопці з Куста, ви загалом вважаєте себе фартовими? Звісно. Дуже щиро вдячні організаторам. Щиро вдячні всім людям, котрі нас приймали, котрі нас частували у Кусті. Ми ходили 3 дні колядувати і... Все. Ви з цим вертепом ходили по Кусту. По вулицях, по хатах. І потім всі Кусті всім казали, голосуйте за нас. Поставимо і всі, щоб приєднувалися до спільноти. Червоний колір, він, кстати, фортовий. Добре, всім учасникам акції дуже дякуємо. Головна мета була популяризувати традиції Закарпаття, зробити їх найбільш масовими, щоб колядки у вашій фейсбук-стрічці просто рясніли і взагалі приносили максимум позитиву у ці різдвяно-новорічні зимові дні. Всім дякуємо, пока-пока. Пока-пока.